На Волині роми жорстоко побили ветерана АТО. Очевидці розказали, що чоловік стояв на зупинці, чекав маршрутку. До нього підійшла компанія та почала чіплятися. Ветеран нібито попросив їх поводитися спокійніше, а у відповідь його побили. Потерпілому сильно розбило обличчя і ніс, але він зміг самостійно встати. На місце викликали поліцію і швидку допомогу. Дівчина, яка знімала це відео, виклала його у мережі. Відео обурило чимало користувачів. Просто жах. До чого докотився Торчин? Скоро не можна буде вийти в Торчин без спортивної підготовки. На цей безпреділ знову закривають очі. Позор, що постійно так відбувається. І ні поліції, ні місцевій владі нікому немає діла. Більше всього користувачі боялися, що на цю ситуацію ніяк не відреагують. Адже постраждалий сказав, що до поліції не піде. Тому місцеві активісти вирішили самостійно знайти винуватців і таки знайшли. Людей змусили на колінах просити вибачення і зізнаватися у побитті. Того не будемо робити. Я вибачаюсь, що я це роблю. Я розумію, що я зробив велику ошибку, люди. Вибачте, тобі того ніколи не повториться. Я можу вам перед Богом обрестати. За тостиками, ви нам рушили, ви того не буде. Я його перебуваю, ви того не вибачаєте. І такий формат вибачення зчинив резонанс. Одні підтримали активістів, мовляв, в даній ситуації по-іншому неможливо. Максимум толерування їм якості проявили ті небайдужі громадяни, які діяли таким чином. Напад на українського воїна дорівнює образі всього українського суспільства. І в даній ситуації реагувати треба було максимально жорстко. Головне пояснення активістів – там, де бездіє держава і правоохоронні органи, встановлювати справедливість комусь все одно треба. І експерти наголошують, що такі випадки не вперше. Уже були випадки, коли з ними боялись зв'язуватися правоохоронці саме через те, щоб не було воплі цих історичних про так званий расизм. Дійсно, серед людей існує така думка, що поліція нічого не робить із ромами. Після такого, пояснюють експерти, не потрібно дивуватися, чому люди вдаються до самосуду. Але правозахисники вкрай розкритикували такі методи. Головний їхній меседж у тому, що активісти мали б направити свої сили в інше русло. Самосуд сам по собі не може бути рішенням ситуації за жодних обставин. Якщо поліція не діє, то наша задача зробити так, як активісток і активістів, щоб поліція працювала, щоб суди працювали. Експерти наголошують, що такі радикальні міри недопустимі в сучасному суспільстві. І доки людину не визнали винною у нападі, як в цій історії, ніхто не має права її змушувати вибачитися. При самосуді немає достатньої впевненості, ми ніколи до кінця не знаємо, що саме ця людина вчинила той чи інший злочин і що покарання справді якби співмірне відповідальності. Тому що на емоціях, особливо коли це багато людей, якесь там село або громада, це може приводити до там дуже жорстоких наслідків насправді. А потім, ну, ми таку практику вже бачили неодноразово, а потім там за тиждень виявляється, ой, а ми помилились. І аби таких наслідків не було, розбиратися із зловмисниками мають поліцейські. В ситуації на Волині потерпілий не захотів писати заяву на нападників, але поліцейські побачили відео побиття у соцмережах та вийшли на нападників самостійно. Але тут правозахисників здивували дії поліції. Замість того, аби відреагувати на ситуацію, поліцейські просто були присутні під час того, як людей ставили на коліна і змушували вибачатися. Якщо там була присутня поліція і бачила, що відбувається порушення, вона мала належним чином відреагувати, по-перше, припинити це порушення, по-друге, притягнути порушників до відповідальності. І все, дуже просто. І поліція таки відреагувала. От тільки притягнула до відповідальності тільки ромів, які напали на військового. А от на такий формат вибачення і те, що до нього фактично людей примусили силою, ніяк не відреагували. Хоча, кажуть правозахисники, така поведінка правоохоронців, як на Волині, лише толерує насильство. Адже навіть якщо не було відкритого побиття з боку активістів, така бездіяльність породжує безкарність. Адже немає гарантії, що таку поведінку поліції інші, хто побачив це відео, не сприймуть за мовчазний дозвіл на
самосуди. І замість загравання з такими ініціативними групами, кажуть експерти, поліції варто пам'ятати, що вони слуги порядку і повинні слідкувати за тим, аби на ветеранів не нападали, і одночасно за тим, аби самосуди були виключені взагалі. ЧП «Інфо». Бачити, щоб жити.